Слава нації. Коротеньке відео про невелику деталь, яка значно, прям суттєво підвищує якість користування, зокрема демонтажу і подальшого демонтажу системи спуску охолодження мотору БМП. Так, оцей трубка у нас зелена, так, вона у нас зазвичай суцільна, і такий гачечок підходить до крана спуску з води з мотора. Там часто густо кран ставлять не під тим кутом, трубки, особливо на холоді, задубілі, черстві, старі, приклеєні, от, деформовані, всі на світі. Якщо це ще оригінальна зборка, так, заводська там чи радянська, то це стяжні хомути, дуже важко доступні. Коротше, у сукупності цих факторів, з якими я пролюбився рік вже майже, так, я дійшов того, що я беру просто від мехвода маленькою болгарочкою, кшемчиком, просто вирізаю тут із трубки буквально там 1 сантиметр. 1 сантиметр вирізаю, все, у мене одна частина трубки стирчить від мехвода, інша, незрівнянно більш зручна для роботи, ти з нею там робиш все, що хочеш. Лізеш знизу з машини, крутиш її там по-всякому. Наживлюєш, знімаєш під майже будь-якими кутами, як тобі там накрутили той кран на водяній помпі, до якого там теж підлізти подеколи ціла історія. Все, тебе просто трубка в руках, нічого не впирається, не чинить ніякого фактично спротиву. Ти просто наставляєш шланг там, фіксуєш, приходиш сюди, береш підходящий по параметрах бензомаслостійкий шланг, так, там до 100 градусів температури, щоб тримав, внутрішнім діаметром 20 мм, навіть 19 піде. І той. Все, ставиш на хомутики. Все. Все працює, все зручно, без матюків, геморою. Дуже раджу. Heavy metal.